це засипана капуста. Готується на основі квашеної капусти. Квашена капуста кваситься вже багато-багато сторіч на Україні. І, відповідно, вона дуже-дуже дарма. Я її сьогодні готую з м'ясом, але вона не обов'язково повинна бути з м'ясом, вона може бути спокійно без м'яса, і вона буде все одно така дуже смачна. Страва дуже легка, вона, немає відчуття ніколи після неї переїдання, там ще якось непонятне відчуття. Так що готуйте разом зі мною, дивіться і насолоджуйтесь. Так, беремо квашену капусту, але ми її перед тим промиваємо обов'язково в холодній воді, тому що коли ми її зваримо, вона буде кисліша ще. Тому ми її кидаємо в кастрюлю. Так, треба налити вже води, бо вона зараз кипить. Закидаємо капусту. М'ясо. У мене така свинина. Вирізка. Але може бути будь-яке м'ясо. Курятина чи телятина, все що буде. І це все заливаємо водою так, щоб вода тільки зверху трошечки покрила капусту. І накриваємо кришкою. Ставимо на невеликий вогонь, нехай собі вариться так за 2 години точно. От пройшло 2 години, ось уже м'ясо і капуста зварилися. Додаємо пшено. Пшено я попередньо промила кипятком. Тут є 3 столові ложки пшена. Додаємо його ось таким чином. Розподіляємо по поверхності. І пшено. Включаємо сильніший вогонь, так, щоб вода досягала його. І воно має розтріскатися. Дивимося. От наше вже пшено розтріскалося. Значить, тим часом беремо 3 столові ложки борошна. Я вже його набрала в чашечку. Солимо. Солимо так, як посолили ми всю кастрюлю. Сюди всипемо всі. Це все розводимо холодним молоком. Змішуємо, щоб комочки не були. Сіль попереджає утворення комочків мукою. Тому завжди, як треба, цей розмішати муку, щоб було без комочки. Треба додати соль. Додаємо ще молока. І додаємо молоко. Так, молока має бути повна чашка. Це гарно вимішуємо. Додаємо сметану домашню. Сметана – це є не обов'язковий компонент, але сметана є завжди краще, ніж без сметани. Особливо, якщо не даєте м'ясо, то краще давати побільше сметани, молока.
вона теж можна потім тільки зверху полити. Я це лишаю, щоб зверху поливати, але трохи додам всередину. Лишаю це ще на невеликому вогні, нехай раз кипить, можна виключати. Ось така виходить засипка.